Для швидкого реагування на можливу біду водії та кондуктори тролейбусного депо номер 1 стали учасниками тренінгу з надання невідкладної медичної допомоги для пасажирів. Учасникам розповіли про дії, які потрібно виконувати у різних випадках. Це навчання, воно направлено на те, щоб дати людям базовий навик. Цей базовий навик, він усвоюється, він вполне собі може усвоюватися за один урок, так називаємо, да? За один курс. Їм розповіли про поведінку у ситуаціях, коли для порятунку нічого немає під рукою. Крім того, про роботу з жгутом есмарха та про використання турнікетів. Заступник начальника з перевезень Світлана Юзленко зазначає, в тролейбусній аптечці присутні резиновий жгут, два види бинтів, пластирі, ножиці, спеціальна хустка, пінцет, покривало та обладнання, яке допоможе подати кисень до легень. І за її словами, хоч ДТП з рогатами, на щастя, не часте явище, співробітники електротранспорту повинні бути готовыми прийти на допомогу. Все равно мы должны наших водителей обучать. Изначально еще и в учебном комбинате проходит обучение. Там порядка 15 часов отведено именно для по охране труда и для оказания доврачебной помощи. В должностной инструкции водителя троллейбуса тоже указано одним из первых пунктов – это оказать доврачебную помощь. Водій тролейбусу Лілія Біла на своїй посаді працює вже 28 років. За цей час їй жодного разу не доводилось надавати комусь допомогу. Але попри це жінка вдячна за змогу отримати додаткові корисні знання. За всю довгу роботу я повидала немало на дорогах травм. Тому такі тренінги – це дуже важливо. Зазначимо, медичні аптечки у електротранспорті оновлюються після кожного їхнього використання.